Це аудиторія імені Степана Стефорока в Тернопільському технічному виші. Тут зібралися студенти, волонтери, побратими і родичі Степана. Захід розпочали із хвилини мовчання. Після цього показали 20-хвилинну стрічку «24-й» про Степана Стефорока. Це п'ятий документальний фільм, який створили під час проєкту «Здобули життя вічне у бою», каже засновник проєкту Михайло Ухман. Це якісь вірші писав і, як називати, все на гітарі добре грав. Доторкнутись до зениць, я навіть тобі застиг. Це ж так спонтанно, і чому банально знати. На презентацію стрічки приїхали батьки Степана – Світлана та Степан Стефураки та брат Іван. Батько пригадав, востаннє розмовляв із сином у день свого народження – 22 вересня. Подзвонив, привітав мене з днем народження. Так, я подивився по телефоні, без 15.11 було зранку. Поздоровив і сказав, що він зараз не в Тернополі, а в Дніпропетровську. Що переводиться на завершення. Хочу бути воєнним. А потім через пару годин, коло 5-ї години, прибігла сусідка і сказала, що його вже немає, що він загинув у Донецьку. Серед глядачів і побратими Степана Стефорока, один із них – Василь Байда із позивним «Дід». Мені туди було 57 років, зараз 62, як загинув, що таке, чому кричав я, чому не я, а він. Ну, кожен день. Ну, ми з чому молодому жити, які він виконував пісні, які він писав вірші. Мій дядько, він був під Іловайськом. Дякувати Богу, його врятували. Просто я дуже хочу, щоб такі фільми були зняті про всіх солдатів. На створення фільму витратили близько 5000 гривень, каже співавтор Сергій Коновал. За його словами, це кошти волонтерів та українських добровольців. Основні кошти взагалі витрати – це на логістику, тому що поїхати на Схід, зняти якісь певні матеріали, потім треба приїхати назад на Західну Україну, знайти родичів, знайти ще якихось людей, які були близькі для тої людини. Насправді паралельно працюємо з декількома, через те, що якщо ми приїжджаємо, наприклад, десь там в Львівську область, то ми стараємося максимально складаємо список, по кому ми хочемо про людей, і ми там з тими родичами в Львові, з друзями зустрічаємося, відзнімаємо. Анастасія Чичко, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.